Чим озброєні військові телевізійники? Який комплекс запустили в Десні? Скільки коштує ремонт судна «Балта»? На що Чехія проміняє САУ Дана-52? Та який раз поспіль Абрамс покращили? В Міністерстві оборони спростували інформацію про рішення керівництва змінити військову символіку однострою Збройних сил України. Мовляв, нещодавно відбулися чергові консультації з експертами щодо змін до правил носіння форми, і один з учасників по-своєму інтерпретував це у ЗМІ. Так, починаємо блок новин ОПК України. Верховна Рада схвалила законопроєкт, що запроваджує нові генеральські звання. Також він запроваджує нові сержантські звання з 1 травня. Відтепер скасовано звання генерал армії України, введені бригадний генерал і комодор. А також змінено символіку майже усіх вищих звань. Це адаптує нас до стандартів НАТО і наближає до переходу на американську систему грошового забезпечення. Документ, який має підписати голова Верховної Ради і президент України, підтримав 291 народний депутат. Запорізький державний авіаремонтний завод «Мігремонт» передав 299-й бригаді тактичної авіації модернізований штурмовик Су-25. Він зазнав часткового та комплексного ремонту. Це дозволить Су-25 служити ще 12 років. А от модернізація та ремонт літака Міг-29 на одному з підприємств держконцерну «Укроборонпром» заборонена, поки не завершиться слідство щодо розкрадання працівниками 20 вузлів та агрегатів до нього. Державне підприємство «Антонов» запустило у виробництво 5 серійних Ан-178. Один з них для Перу. А щодо решти тривають перемовини із українськими силовими структурами. Підприємство частково придбало нове обладнання для Ан-178, а також активно працює над переобладнанням дослідного зразка. Тим часом держкомпанія «Укрспецекспорт» оголошено переможцем тендеру на ремонт літака-заправника ВПС Пакистану з опціоном на ще 2. Капітально відремонтований на Миколаївському суднобудівному заводі десантний катер «Сватове». На ньому повністю оновлено конструкції корпусу та зовнішню обшивку. Відремонтовано систему головного двигуна, валопроводи, гвинтостернову та якірно-швартову систему, механізм десантної апарелі, електромеханічну частину тощо. До речі, стало відомо, що на доковий ремонт і технічне відновлення судна забезпечення «Балта» закладено 22 мільйони гривень. Харківське конструкторське бюро з машинобудування може довести Т-64 до версії КРАП аж за 5 років. Рік піде на розробку конструкторської документації, 2 на виготовлення дослідного зразка та випробувань, ще 2 на коригування документації і доробку прототипу. Такі темпи не влаштовують керівництво Міністерства оборони, тому від «Укроборонпрому» вимагають максимально пришвидшитись. До речі, Україна підготувала проєкт модернізації легких плавучих танків ПТ-76 для Індонезії та інших країн Азійського регіону. В Десні розпочав роботу легководолазний комплекс для підготовки танкістів будь-якої пори року. У його складі басейн, навчальні класи та резервуар із макетом танка. Всього облаштовано 5 навчальних місць. На них курсанти вивчають характеристики протигазу ІП-6. Умовні сигнали взаємодії тренуються надавати першу допомогу. Після медогляду та отримання допуску вони занурюються самостійно, а потім працюють у складі екіпажу. На випадок екстрених ситуацій є система скидання води, що за 10 секунд осушує бойову машину. Державна прикордонна служба отримала від представництва ООН в Україні 2 мікроавтобуси «Форд Транзит». Вони виконуватимуть завдання на ділянці відповідальності окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». До речі, водолазам аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС колеги з Нідерландів передали професійні водолазні апарати від шведського бренду «Інтерспіро», рятувальні жилети, утеплюючі костюми, рації тощо. Контррозвідка СБУ у Києві впіймала високопосадовця Міністерства освіти і науки України на хабарі за ухвалення рішень щодо фінансування науково-дослідних конструкторських робіт. Він вимагав 10% від суми, виділеної на державне оборонне замовлення Міністерством оборони України. Розробка стосувалась військових захисних технологій. Корупціонеру директор одного з підприємств ОПК передав $5000 та 165 тисяч гривень. Йому обирають запобіжний захід. Сьогодні День журналіста, а тому трохи розповім про наше технічне оснащення. Щочетверга для запису ведучого я приїжджаю на 24-й канал, у гардеробі одягаю камуфляж, потім мені накладають грим та чіпляють мікрофон-петличку. У студії підводки до інформблоків та сюжету записую на 2 камери з суфлерами. Ще одна на так званому крані. А це ми вже в будинку офіцерів, тут офіс техніки війни.
Це наша монтажка, за нею стіна, на якій ми склітаємо усі матеріали з виставки «Зброя та безпека». Також монтуємо сюжети на ноутбуках. Ну а про решту техніки військового телебачення і її еволюцію за час війни дивіться далі. Насправді військові телевізійники почали роботу не з агресії Росії, а 28 років тому, 6 червня. Хоча 2014 став багато в чому переломним. Починаючи з першої ротації на Донбас, куди відбули тодішні і нинішні керівники студії. Відрядження у невідомість технічно було забезпечене дуже скромно. У мене була Sony P170, це відеокамера, яка працювала на міні-DV касетах, вона ще залишилась з Криму. Мені тоді її вдалося вивезти, до речі, поїздом, тому що дехто навіть мене переконував, що треба залишити всю апаратуру. В Волошина тоді, я пам'ятаю, Влада, був такий фотоапарат Samsung, і ще в нас був мобільний телефон, на який ми це знімали. І все це заходило. Аеродром в Краматорську. За моєю спиною кілька хвилин тому підірвали український вертоліт Мі-8. За попередніми даними, терористи влучили в нього з гранатомета. Відео з касет міні-DV доводилося заганяти в ноутбук через плату FireWire, а потім монтувати і лише тоді викладати в інтернет. Тим часом цивільні телеканали і навіть щойно сформовані нацгвардійці були вже на цифрі. Вони вигравали у якості і швидкості роботи, все ж перевагою бійців ЦТРС був ексклюзив, бо жили в таборі з учасниками АТО і могли брати участь у бойових операціях проти Колорадської навали. Так виглядає станція Брусин. Бойовики ховались в цьому вокзалі і вели вогонь по українських десантниках, які їхали трасою з Славянська на Красний Лиман. Ось що залишилось з цього вокзалу. Бій йшов тут досить жорстокий. На цифрові камери військові телевізійники почали активно переходити пекельного серпня, коли волонтери передали партію апаратури. Не вся вона була придатна до бойових умов, тому згодом надійшли маленькі репортажні камери Canon, які вже 5-й рік воюють на Донбасі. Вони витримують натиск пилу, вологи, ударів, відправляються на обслуговування і знову повертаються на війну. У закордонних відрядженнях апаратурі також буває непереливки. Найбільше проблем в мене з технікою було, напевно, в миротворчій місії в Ліберії, коли температура в день досягала 40 градусів, а вологість повітря було 90-95%. Від великої вологості збирався конденсат в техніці, і техніка могла навіть вийти з ладу. Тож перед зйомками, хоч у місії, хоч на війні, хоч у мирній Україні, доводиться ретельно перевіряти камери, мікрофони, флешки. Як приклад, у 2017 році після дня зйомок на виставці «Зброя та безпека» картка пам'яті просто розсипалась в руках оператора техніки війни і довелося усе перезнімати. Тож якою б якісною апаратура не була, з часом вона потребує оновлення. Нещодавно наші американські партнери передали нам апаратуру та аксесуари до неї. Це фотокамери Canon, відеокамера Sony, транспортувальні кейси для апаратури, також штативи, моноподи, картки пам'яті, накамерне світло тощо. Окрім основних камер та девайсів до них, військове телебачення активно застосовує екшн-камери, які холоднокровно пишуть миттєвості війни. Так наш оператор Вадим Стасюк, навіть діставши поранення під Червоним Лиманом 3 червня 2014 року, продовжував знімати на GoPro під час бою. Це відео набрало майже 1 мільйон переглядів на нашому YouTube-каналі. А на нещодавніх зйомках випробувань ракетних комплексів «Нептун», «Вільха-М», «Тайфун-1» екшн-камери також сильно допомогли нашим колегам, бо під час пусків до зразків близько не дістатись. У такі моменти ситуацію рятували навіть прості підручні засоби. У нас є на GoPro такий здоровенний портфель обвісів, там всякі кріплення на те, на руль, на шльом, на автомат. Ну а по ітогу надійніше, швидше і краще воно все цепляється на скотч, на якусь палку. Ми використовували взагалі монтіровку, взяли у нашого водія, вона така буквою Г, монтіровка. Її втикаєш в землю, до неї приматуєш GoPro, і це самий надійний агрегат, її нікуди не здує, нічого з нею не станеться. В останні роки підняти телекартинку на вищий рівень допомагають знімальні безпілотники. Проте військове телебачення України за цей період не купило жодного. Знімати техніку війни на власний дрон нам допомагав волонтер Дмитро Малишев. Ефектні кадри проекту Recruit.ua з неба фіксував квадрокоптер 24 каналу. Так, на екваторі війни друзі з People Project передали нам дрон, але він згодом розбився через глюки матриці. А зараз військове телебачення опановує інший волонтерський безпілотник ПАВЕ-Ек, або так зване яйце. Сюди студія переїхала у 2015 році. Раніше вона дислокувалась
на вулиці Мельникова. Ось. І тут колись знаходився зал для нарад. Ну, а згодом було вирішено тут створити таку ось студію. Пришвидшило облаштування студії, це проєкт про військо, адже він раніше записувався на 5-му каналі. Потім хлопці зрозуміли, що можна власноруч щось зробити. Ось були закуплені такий синій фон, в принципі. Тут пишеться ведучий, на синьому фоні йдуть картинки, заставки, можна підставляти відео. Та і так далі. Що стосується обшивки, це дуже чудова шумоізоляція. І це суфльор, він зроблений власноруч нашими військовослужбовцями. Знову ж таки, ось це штатив, це монітор 19-ка, це таке от шкло від сканера, але маємо надію, що вже купимо нормальні суфльори і будемо якось цивілізованіше виглядати. На фронті ж відбувалася власна еволюція суфлерів. Спершу речники АТО передавали штабну інформацію з пам'яті, потім з папірця, а далі народився цей пластиковий помічник. Ось таке ноу-хау неодноразово допомагало військовим озвучувати тексти на телебаченні. Зараз ми вам продемонструємо принцип його роботи. В районі відповідальності оперативно-тактичного груповання «Схід» неподалік Водяного противник обстрілював наші позиції з автоматичних станкових гранатометів. Та оперативність на війні залежить в першу чергу не від оснащення, а транспорту. Спочатку заворушень на Донбасі військові телевізійники просилися на техніку підрозділів. Згодом волонтери передали прес-центру АТО нерозмитнений зелений Volkswagen-транспортер, який колеги прозвали «Сарочкою». Ця залізна жіночка мала свої вибрики, проте вивозила фронтових медійників з серйозних халеп, рятуючи їхнє життя. Саперная лопатка, универсальное средство. Дворники работают. Ладно, какие предложения могут быть? Как мы его можем завести? Ну, вон УАЗик, например. Так він сам на ладом дихає. Тим часом по мирній Україні військове телебачення України пересувалося скромним седаном Део. Тож волонтери подарували нам старенький Форд Транзит. Пам'ятаю, мені разом з колегами навіть вдалося на ній з'їздити за кермом у відрядження в Черкаси. Тоді вона мала максимальну швидкість 90 км за годину, тож на дорогу ми витратили десь 12 годин. Все ж за день нам вдалося відзняти тест-драйви бронемашин Барс-6 і Барс-8. Він переважно стояв, тому через кілька місяців поїхав до одного зі спецпідрозділів. Його та Део згодом замінив мікроавтобус Рено від Міністерства оборони України. А на Донбасі наші мобільні групи пересуваються Тойотами Land Cruiser 70-ї серії з першої партії, яку Сполучені Штати передали українській армії у кількості 43 одиниці. До речі, саме таку машину 3 роки тому ми зафільмували на Луганщині для техніки війни. 20 кораблів і суден ВМС України, захоплених росіянами під час окупації Криму, хочуть перебазувати на озеро Донузлав. Зараз вони сконцентровані в бухтах Стрілецька та Інженерна. Нагадаю, минулого тижня корабель управління «Славутич» повернувся на штатне місце стоянки в бухту Голландія. Цим починаємо блок зброярських новин світу. Компанія Metroline USA продемонструвала інноваційний коліматорний приціл Foresight. З'єднання зі смартфоном через Bluetooth розширює функціональні можливості. Наприклад, додаток Double Shot сам відрегулює приціл після кількох пострілів. На вибір тут 10 типів прицільних сіток, 5 з яких можна зберегти у сам приціл. Девайс за $649 запам'ятовує дані до 10 різних одиниць зброї. Має сенсор світла, компас, індикатор кута нахилу, лічильник пострілів та індикатор зарядженої батареї. У межах програми Next Generation Squad Weapons армія США отримала нову стрілецьку зброю від Sig Sauer. Це гвинтівка MCX Spear для заміни карабіна М4, а також кулемет CLMG-68 замість М249. Ще однією новинкою є глушник SLX. Серед переваг цих комплексів озброєння здатність пробивати будь-який бронежилет. Усе через застосування нового 6,8 мм біметалевого патрона з підвищеною дульною швидкістю, дальністю стрільби та відносно невеликою масою. Італійська армія зважилася на придбання нового колісного танка Центауро 2 у кількості 40 одиниць. Нова угода укладена як доповнення до контракту від 2018 року. Документ передбачає також логістичну і технічну підтримку нових бойових машин упродовж 10 років, яка розповсюджується і на 10 досерійних зразків. Крім того, у контракті вартістю понад $1 мільярд заплановане придбання ще 56 центуріонів, 8-колісники масою 30 тонн озброєні 120 мм гарматою,
Тим часом до війська США пішли перші БМП Бредлі А4 з більш потужним двигуном та масштабним оновленням електронних систем. Перша партія модернізованих танків Абрамс М1А2 СЕП-В3 надійшла до першої кавалерійської дивізії армії США. Оновлення торкнулись захисту машини, бойової потужності, зв'язку та інших характеристик. Це перші машини з 435, які плануються до оновлення. За свою історію Абрамс зазнав 15 еволюцій і третю в серії System Enhancement Package. До речі, консорціум польська група збройова склав 5 перших танків Leopard 2А4 у версії модернізації 2PL. Міністр оборони Чехії Любомир Метнар оголосив про рішення замінити артилерійську систему Дана французькими самохідними гаубицями «Цезар» на колісному шасі. Контракт вартістю 224 мільйони євро з Nexstar Systems можуть підписати до кінця цього року. Передбачається, що участь чеської промисловості у створенні партії має становити не менше 40%. Шасі також обране вітчизняне Татра Т-815 з колісною формулою 8х8. Окрім запланованих 52 артсистем, передбачено придбати ще 12 САУ. На авіабазі ВПС Тайваню Цінцюангань готують до льотних випробувань перший дослідний зразок реактивного навчально-бойового літака «Юньїн» або «Відважний Орел». Тестування відбудеться наприкінці червня. Зараз триває перевірка усіх систем та пробіжки аеродромом. Вартість програми створення літака, яке фінансує Міністерство національної оборони – $2,2 мільярда. 2 прототипи XT-5 будують цього року, а 66 серійних одиниць планують скласти до кінця 2026-го. Наступного разу дізнаєтесь про найбільші шпитальні судна світу. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.